Старостаті вони сказали за 10%, це 14 жителів, це досить. Тобто вони маніпулюють законом так, як їм потрібно. Нарушили наше конституційне право, ми не знали цього і не брали в цьому участі. Органи місцевого самоврядування проводять консультації. Конфлікт жителів села Партизанське та місцевої влади не вщухає. Місцеві категорично проти перейменування на Орільське. Створили петицію з проханням залишити стару назву. Її підписали 650 людей. Дуже наші вони, батьки, родителі, вони ж боролися за це. Так що я вважаю, нема смислу просто перейменувати. І люди так само. Всі привикли. А ви підписували петицію? Да. А зачем? У нас тут денег много. Документи міняти, вулиці міняти, т.д. і т.п. Вопрос, зачем? А ви підписували петицію? Звісно, підписала. Наверное, із самих перших. Перейменування, мені кажеться, що лишня трата. Зараз треба переживати за наших хлопців, а не за перейменування. А ви підписували петицію? Підписувала. Ми не за, ні в коєму випадку. А що, ми привикли, ми тут попроживали вже по 50 років, і діти наші з пільонок. Так що ми вважаємо, що нехай воно залишиться так, як є. Хотіли, щоб залишилось, як є, і у Слобожанській селищній раді. Там запевняють, за стару назву боролись. Це питання ми підіймали неоднократно, ми зверталися і до там обласної ради, у нас були засідання спільні щодо питання залишення назви Партизанська. Чому не була запропонована якась варіація, де просто ця назва буде трошки українізована? Звернень від мешканців щодо українського партизана, на жаль, до нас не надходило. У Слобожанській селищній раді запевняють, жителів про голосування попереджали. Зробили оголошення на офіційному сайті та в телеграм-каналі. За інформацією або з пропозиціями радили звертатись до комунальних закладів старостату та центрів надання адміністративних послуг. Були зазначені поштова адреса, була зазначена електронна адреса, телефон, куди мешканці могли звертатися зі своїми пропозиціями. Навіть з цими оголошеннями прийшли всього 114 людей? Не дуже активні громадяни, на жаль. Однак насправді закон не зобов'язує місцеву владу враховувати думку жителів, стверджує дніпровський адвокат. Дійсно, громадськість вона може бути заслухана, можуть надаватися пропозиції щодо тої чи іншої назви, як мешканці громади бажають іменуватися. В той же час немає обов'язковості щодо врахування цієї думки, тому що повноваження все ж таки вони належать до Верховної Ради. Так само і Верховна Рада не зобов'язана дослухатись до думки жителів, що звернулись до неї із петицією, додає адвокат. Думка вона може бути врахована, в той же час це не є обов'язком. Можливо, їй просто проговорить, що буде йти голосування, і депутат якийсь вийде, скаже, от є там петиція, така-то набрала, колеги, врахуйте. І а подальше йде голосування вже. І врахували чи не врахували, вже покаже результат голосування. А поки до Ганни Пухової не дійшла відповідь від Верховної Ради. Запевнили, що розглянуть колективне звернення із проханням залишити стару назву або українізувати її на засіданні. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».